У студії Діана Коржук. Вітаю. Ну і далі коротко, про що говоримо у випуску. Франківські перевізники не хочуть возити школярів безкоштовно. Водій 38-го маршруту не пустив дітей в автобус. Він на них нагримав. І діти перелякані. Після червневих дощів у Галичі відремонтували 4 вулиці з 14. Сипали дуже нерівно. Ну що тут? Франківці почали частіше скаржитися на приватних перевізників. Водії не хочуть возити школярів безкоштовно. Наша кореспондентка Олександра Борчак поспілкувалася із батьками школярів та перевізниками, тож більше далі в сюжеті. Франківка Ольга Васильєв скаржиться на приватного перевізника 38-го маршруту. Жінка розповідає, що водій не впустив її двох дітей 7 і 12-річного віку у маршрутку. Діти хотіли добратися додому зі школи, мали учнівські квитки, але були готові і заплатити гроші. Проте водій не став їх слухати і виставив на вулицю. 23 вересня, приблизно о 14-й годині, водій 38-го маршруту не пустив дітей в автобус. Він на них нагримав. І діти перелякані вирішили, що всі маршрути працюють за спецперевезеннями і пішли звідси з зупинки Княгинин у Пасічну пішки. І, тобто ви бачите ситуацію, туди близько з центру до 3 кілометрів, дощ, сніг, будь-яка погода. Так не має бути. Взагалі я вважаю, що ситуація ганебна, коли будь-хто має проситись у громадський транспорт і покладатись на милість водія. Така ситуація, за словами жінки, трапляється не вперше. Тому вирішила написати скаргу в міське управління транспорту та зв'язку. Заяву у Франківки прийняли та пообіцяли надати письмову відповідь. Не на камеру працівники пояснюють, що розмови з водіями проводять, проте не в змозі проконтролювати їхню поведінку. Голова міської спілки перевізників Олег Стахів погоджується, що водій не правий. Проте каже, що недопрацювання є і у законі, адже через карантинні обмеження безкоштовно перевозять лише 3 учнів, 3 пенсіонерів та інвалідів. Вірю, що складна ситуація була, але вона вже змінилася, як на мене, тому що це було в перші дні після виходу нас з червоної зони. А на сьогоднішній ми вже з червоної зони вийшли, але в нас ще обмеження далі лишилося по місцям. Десь попередньо ми розуміємо, і влада нас просить, і мені здається, що вже на сьогоднішній день цей момент вичерпаний є повністю. Також сьогодні під час оперативної наради через скарги на приватних перевізників міський голова доручив начальнику управління транспорту та зв'язку Андрію Гіглюку підготувати рішення про розірвання договорів на перевезення з одними із найбільших маршрутів – 22-м та 28-м. Руслан Марцінків пообіцяв замінити ці маршрутки комунальним транспортом. Олександра Берчук, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. На Рогатинщині в ДТП загинули 2 людей. Ще 2 учасників аварії госпіталізували. Про це розповів начальник відділу розслідування злочинів у сфері транспорту обласної поліції Любомир Маланчин. Аварія сталася вчора близько 20-ї між селами Черчі та Підкам'яні. Водій автомобіля «Део Ланос», їдучи на ділянці дороги, яка має поворот праворуч, не врахував дорожню обстановку та не обрав безпечної швидкості руху, внаслідок чого виїхав на зустрічну смугу руху і зіткнувся із зустрічним автомобілем Renault Megane. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля «Део Ланос» загинув на місці події. Так само загинув на місці події пасажир автомобіля Renault Megane, який сидів на задньому сидінні даного автомобіля. На Прикарпатті судитимуть депутата сільської ради, якого підозрюють у вимаганні хабаря. Про це повідомила речниця обласної прокуратури Юлія Білик. Обвинувальний акт вже склали за фактом отримання винагороди за вплив на ухвалення рішення. Встановлено, що обвинувачений за попередньою змовою із депутатом Городенківської міськради отримав від підприємця неправомірну вигоду у сумі 1 400 000 гривень за вплив на депутатів міськради під час голосування за затвердження проекту землеустрою щодо відведення товариства з обмеженою відповідальністю земельної ділянки площею 2 гектари. Кримінальне провадження щодо іншого фігуранта вже слухається в суді. 4 вулиці у місті Галич відремонтували після червневих дощів, хоча міська рада подавала документи на ремонт 14. Про це розповів міський голова Орест Ткачик. І про результати ремонтних робіт далі в сюжеті Ірини Андріїв.
Ця вулиця Ніни Вівчаренко веде до місцевої лікарні. Минулого тижня на одному відрізку цієї дороги поклали асфальт. Іван Філь живе в Галичі 6 років. Проте ремонт цієї дороги побачив вперше. Каже, що його зробили непогано, проте, на жаль, не повністю. Вдалося би зробити нормально, бо тут машини стоять по обочинах. Проїхати деколи буває, що теж не можеш так, аби цей, особливо, якщо є наплив людей в лікарні, то треба тротуари робити тут, бо ні пройти, ні проїхати не можна нормально, а так відносно нормально. Ще однією вулицею, де провели ремонт, стала вулиця Чорноти. Однак тут уже щебеневе покриття. Галина Міщенко живе на сусідній вулиці, проте часто ходить цією в магазин та в центр міста. Вона вважає таке латання ям неефективним. Засипали дуже нерівно, ну що тут, ну там засипали роздоріжжя. Тут трохи засипали місяців 2 чи 3, навесні якось. Отам кусочок того асфальту зробили, а тут то було страшне. Тут машини з того асфальту по тих ямах такого на тротуари всюди виїжджають. Трохи погано, треба асфальт би був. А то що то, що вони шутру насипали. Машини їздять, знову вибивають ям. Води дощу натекло, ями ще ліпше вибиваються. Ще дві вулиці Богдана Хмельницького та Кольйову відремонтовано за допомогою щебеню. Витрати на ці 4 дороги склали майже 1 мільйон гривень. За словами керівника громадської організації Агентство ефективних рішень Богдана Бринського, стосовно цих договорів виникають запитання щодо виконавця робіт. В державному реєстрі, якщо заглянути в інформацію стосовно цього підприємця, то у нього у видах діяльності не зазначені ніякі ремонтні роботи, пов'язані саме з дорогами, з вулицями, з дорожнім покриттям. Відповідно, незрозуміло, за яким принципом було відібрано саме цього підрядника. Незрозуміло, як буде відбуватися, скажімо так, оподаткування цього прибутку в самого підприємця. Міський голова Галича пояснює, чому вибрали саме цього підприємця. Підприємець прийшов і каже, що я це зроблю. Значить, у нас було закону про закупівлі, ми це дали на Прозоро. От. І він, значить, подав документи, значить, по спрощеній процедурі, договірна система, значить, і ми з ним заключили угоду, він це зробив. Підприємець ставив документи, що він це може робити, робить і так далі. Значить. І я рахую, що він, як підприємець, зробив ці роботи, тому що ми це все проконтролювали. Депутати теж контролювали це питання. Депутати знали від людей, і люди задоволені, значить, я тому і підписав ці документи. Ірина Андріїв, Наталія Олексієнко, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Не кількість кандидатів чи партій, а саме карантинні обмеження та погода зможуть суттєво вплинути на активність івано-франківців на місцевих виборах 25 жовтня. Про це Суспільному повідомив керівник обласної організації Комітет виборців України Максим Лисюк. Скільки часу виборцю буде потрібно перебувати в виборчій кабінці? От якраз оце вже фактор може вплинути на явку, тому що є вже розроблені і затверджені певні вимоги про проведення виборів в час пандемії. І основна, скажімо, вимога, яка може вплинути на явку, це якраз є, що біля одного столика, де видається виборчі бюлетені, може перебувати не більше 3 виборців. А це означає, що буде обмежено допущена кількість виборців на саме приміщення для голосування. Отже, в наплив це може призвести до черги, і не всі виборці будуть готові стояти в черзі. 6 івано-франківців позбавили батьківських прав, 54 дітей перебувають у складних життєвих обставинах від початку 2020-го. Такі цифри Суспільному повідомила начальниця Івано-Франківської міської служби у справах дітей Ірина Рохман. Тобто дитина перебуває в сім'ї, де батьки з певних на те причин не належно виконують батьківські обов'язки. Якщо говорити по статистиці і в порівнянні з минулими роками, то цього року вже на даний період ми маємо 54 дитини, які є в складних життєвих обставинах. Минулого року станом на грудень місяць було 42 дитини. Тобто ми бачимо, що кількість дітей, які проживають в неналежних умовах, збільшується. Івано-Франківськ на 2-му місці серед інших обласних центрів за рівнем соціально-економічного розвитку. Перше місце за Вінницею. Про це сьогодні на оперативній нараді у міського голови повідомила начальниця управління економічного та інтеграційного розвитку Надія Кромкач. Івано-Франківськ займає лідерські місця, що третє у 20 із 36 позицій.
Франківськ лідирує за наступними показниками. Отже, наше місто найменш забруднене. Для прикладу, кількість шкідливих викидів у Львівському майже 10 разів більше, ніж в нашому місті. Франківськ не втрачає також своїх лідерських позицій по введенню в експлуатацію житла і значно випереджає інші обласні центри. За обсягами прямих іноземних інвестицій Івано-Франківськ продовжує лідирувати. У Івано-Франківську нагородили чоловіка, який врятував жінку, що мало не вчинила самогубство. Подія сталася цими вихідними у мікрорайоні Пасічна. Ну і більше про це Галина Марічин. Андрій Лутоцький сьогодні отримав нагороду за те, що врятував життя жінці, що стрибнула з моста у мікрорайоні Пасічна. Чоловік з другом у той день відпочивав на березі Бистриці Солотвинської. Я побачив, що впала людина. Я не бачу там, чи то жінка, чи то чоловік. Просто на бік сильно хляпнулася. Ми якраз той час були якраз під мостом. Ну і коли вона вже сплила і перекинулась там через перекат, там такі є загорожені трошки дамби, ну, побігли її спасати. Ну, побачили ж потім, що то жінка, вирішили, що я буду лізти в воду, бо мій друг трошки був хворий. Заступник начальника патрульної поліції області Андрій Карачук каже, що інцидент трапився 27 вересня. Протягом буквально 4 хвилин екіпаж патрульної поліції вже був на місці події, побачив даного громадянина Андрія Зіновійовича, який вже надавав допомогу цій жінці. Здійснив дійсно героїчний вчинок щодо її порятунку, тому що жінка стрибнула з моста у воду і могла отримати певні тілесні ушкодження. На місце події також прибули працівники швидкої медичної допомоги, підрозділів ДСНС, і дану жінку далі було вже передано швидкій медичній допомозі у зв'язку з тим, що вона могла отримати травми різного характеру. Галина Марійчин, Ілона Шевченко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Ну і це остання інформація в цьому випуску. Я поки прощаюсь, ну а вам бажаю вдалого вечора та хороших новин.